від 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Військовозобов'язані до 16 липня мали оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна було трьома способами: піти до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, скористатися послугою у центрі надання адміністративних послуг, або ж уточнити дані у мобільному застосунку «Резерв плюс». Які сценарії чекають на порушників, кому можуть надіслати повістку поштою, а кого затримати прямо у середмісті? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповіді з гостем моєї студії. Це адвокат з мобілізаційних питань Денис Голобородько. Пане Денисе, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю вас теж. Тож давайте розбиратися, що буде з тим, хто оновив свої дані, а що з тими, хто цього не зробив. І давайте почнемо все ж з законослухняних громадян. Давайте почнемо так. Тут, в принципі, ми можемо не розділяти тих, хто оновив, тих, хто не оновив дані. На мою особисту думку, повістки будуть отримувати всі. Всі військовозобов'язані. Добре, людина, наприклад, оновила ці свої дані за допомогою «Резерв плюс» чи «ЦНАП», і такій людині має надійти повістка на ці оновлені дані. Звісно, що повістки всім надходити не будуть, тому що дуже велика кількість людей це зробила, тому якимось чином ТЦК буде, можливо, виділяти тих людей, які їм найбільш потрібні, саме за віком, можливо, за військово-обліковими спеціальностями, там, за містами, можливо. І ті, хто оновили, будуть отримувати на ці свої оновлені адреси. Ну, десь вони оновлені, це місця саме проживання, люди вказали. Десь це місця саме реєстрації, які співпадають, які, в принципі, і так були в ТЦК. І будуть отримувати на них повістки. Про процедуру отримання повісток поштою ми ще більш детально поговоримо. А власне, от що буде тим людям, які не оновили свої дані у 60-денний термін, якими будуть штрафи? Люди, які не оновили свої військово-облікові дані, також можуть отримувати повістки поштою. ТЦК зараз має доступ до великої кількості різних реєстрів. Реєстру там демографічного реєстру, реєстру актів цивільного стану, реєстру рухомого, нерухомого майна. І інформацію про місце реєстрації людини вони можуть отримувати і самостійно, навіть якщо людина це не зробила. Тому в будь-якому разі ті, хто це не зробив, вони також можуть на ці свої адреси отримувати повістки на явку в ТЦК, на звірку військово-облікових даних. Штрафи від 17 до 20,5 тисяч гривень. От кому скільки доведеться платити і як сума розраховується на конкретну людину? Дивіться, зараз всі штрафи, вони прирівняні. Тобто в нас є дві статті, які регулюють ці штрафи. Це 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення і 210 прим. 1. Перша стаття регулює саме порушення правил військового обліку, а друга стаття – це порушення законодавства про мобілізацію. І зараз ці штрафи, вони однакові для всіх, для однієї і іншої статті. Тобто від 17 до 25,5 тисяч гривень. Все ж це різниця? Так, це чому? Така, якби, ветка, да, яку надає наш законодавець щодо накладення штрафу. Загалом, враховуючи загальні приписи нашого Кодексу про адмінправопорушення, ТЦК мають індивідуально підходити до цього питання і враховувати саме ступінь тяжкості вчиненого порушення. Можливо, були якісь обтяжуючі обставини, чи навпаки пом'якшуючі. І мають виходити від цього. Але, мабуть, і, скоріш за все, так і буде відбуватися, що штрафи будуть накладувати там або 17 тисяч, або 25,5. Зараз вже йде певна інформація, що, наприклад, по якимось регіонам, ну, звісно, вона не підтверджена, але, наприклад, там у Києві буде застосовуватись максимальна міра покарання – це 25,5 тисяч. Якщо людина заплатила штраф, вона може якийсь час забути про ТЦК, чи штраф можуть нарахувати повторно? Дивіться, людина, яка заплатила штраф, вона, на неї не можна скласти цю ж постанову за це ж саме порушення. Тобто в нас за одне порушення людина може отримати один штраф. Наприклад, якщо ми беремо саме неоновлення даних, то якщо людину оштрафують один раз, то навіть якщо вона його сплатить чи не сплатить,
інший раз за це ж саме правопорушення її штрафувати не можуть. Це буде, звісно, вже порушення саме з її сторони там, співробітників ТЦК, якщо вони так будуть робити. З 16 липня почало діяти ще одне нововведення, ви про це вже згадали. Відтепер повістки людям надсилатимуть поштою. Кому саме вони будуть адресовані і чи не пізно от зараз оновити свої військово-облікові дані? Про це нам розповіла речниця Дніпропетровського ТЦК ТСП Олена Кузіна. Послухаємо її коментар. Якщо людина протягом 60 днів не оновила свої дані, їй надійде повістка. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, це фіксується у оператора поштового зв'язку. Це не просто звичайний лист, це лист, який отримується під підпис людини. Може людина звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, оновити свої дані. Бажано, щоб в неї були підтверджуючі документи, чому вона не з'явилася раніше. Бо ситуації бувають різні, це і сімейні обставини, і робочі обставини. Нас завжди йдуть на зустріч, завжди відносяться з розумінням. Ми почули, повістки надсилатимуть поштою тільки тим, хто не оновив свої військово-облікові дані. Повістки запрошення на ВЛК та бойові повістки не надсилатимуть, їх можуть тільки особисто вручити? Ні, це не так. Повістки на ВЛК якраз таки і мають надсилатись тим, хто ці дані оновив. Тому що людина ж оновлює ці дані. І від неї вона все одно має певні свої обов'язки, які вона має виконати. Тому, якщо людина оновила дані, це не означає, що вона потім до неї не буде мати ТЦК ніяких претензій. Тому людина, яка оновила дані, якраз за моєю думкою і за думкою багатьох правників в цій сфері, вона і має отримати саме цю повістку на ВЛК. Держава хоче, щоб вона прийшла. Якщо людина це не прийде, то її покарати за це. Якщо прийде і не буде підстав на відстрочку чи бронювання у такої людини, то така людина буде мобілізована. Тобто це ж робиться все саме для цього. Не просто для того, щоб людина оновила свої дані і про неї забули. Тому, щоб це... держава максимально мала інформацію про тих людей, які можуть служити у війську, які мають відстрочку і так далі. Так. От який алгоритм вручення повісток поштою, розкажіть, будь ласка, покроково, як це має виглядати законно? Законно це має виглядати так, що ТЦК формує повістку відповідній людині. Формує вона її за допомогою реєстра оберіг. Вже зараз з'явилася інформація, що дали змогу саме використовувати електронний цифровий підпис керівника ТЦК, який буде автоматично накладуватись на таку повістку. І вони будуть централізовано друкуватись і направлятись людині на її адресу відому ТЦК або на оновлену, або на ту, яка вже є в ТЦК. Саме рекомендованим письмом, рекомендованим листом з описом вкладення. Це єдиний наразі шлях надіслання правомірної повістки людині саме поштою. Тобто ця відправка дає змогу потім відслідкувати це відправлення і проконтролювати повернення його назад у разі, якщо воно не було вручено людині особисто. Тобто ці повістки не будуть розносити по домівкам, їх в поштові скриньки, там залишати їх в поштових скриньках, а вони мають знаходитись на пошті, людині має прийти повідомлення про те, що її чекає якесь відправлення. Вона має прийти там або вже не прийти, як людина вирішить, і отримати цю повістку. Інформація ця все фіксується за допомогою ось такого способу відправки. Якщо людина не прийшла, чи може вона відмовитися і чи вважатиметься тоді така повістка врученою? Людина, звісно, що вправі відмовитись, але за цим теж послідує відповідальність. Тому що змоделюємо ситуацію. Якщо людина прийде до поштового відділення, їй нададуть цей лист, вона відмовиться від його отримання. То на такому листі буде проставлена відмітка про те, що адресат відмовився від отримання цієї повістки. А якщо взагалі не прийшов? Якщо не прийшов, те ж саме. Буде проставлена відмітка про те, що адресат відсутній за місцем проживання чи реєстрації, і така повістка буде вважатись врученою саме в день, коли вона повернеться назад до
ТЦК зафіксується в реєстрі, і потім ця дата буде вважатись врученою. І тому у людини все одно, навіть якщо вона про цю повістку не знала, виникає обов'язок з'явитись до ТЦК. Якщо вона не з'являється, то будуть наступати оці відповідні наслідки. На людину подадуть в розшук, якщо вона навіть не отримала цю повістку? Ну, за розшук ми можемо окремо поспілкуватись, це така цікава тема. На мою думку, також і на думку багатьох правників, цей розшук, він не є законним зараз. Він, одна норма в нашому законодавстві, вона суперечить іншому, але на практиці це дійсно відбувається. І якщо людина не з'являється за повістку, яка вручена саме зараз, ми маємо багато інформації про людей, які отримали повістки там в 22-23 році, в великій кількості. І розшук цей не був ініційований. Але зараз якось ТЦК, мабуть, ставиться більш відповідально до цих повісток. Воно їх виносить через оберіг, якби цю базу формує, і вони потім повертаються в цю базу, і все фіксується. І за допомогою цього є дуже великий ризик зараз опинитись саме в розшуку, окрім можливості накладення на таку людину штрафу. Пане Денисе, наступна тема – перевірка документів на вулицю. Уявімо ситуацію, до чоловіка мобілізаційного віку підходять працівники ТЦК, перевіряють документи, з'ясовується, що ця людина у розшуку. На що мають право працівники ТЦК та поліції у такому конкретному випадку? Це дуже часто трапляється ця ситуація на практиці. Що хочеться одразу сказати, що співробітники ТЦК зараз чинним законодавством не уповноважені на затримання людини. В них таких повноважень немає. Тільки поліція? Так, це тільки поліція. Вони можуть лише перевірити документи, якщо в них є на те відповідні повноваження, якщо людина має посвідчення особи уповноваженої вручати повістки. Така людина може, вона є уповноваженою перевіряти документи і вручити повістки. Все. Всі інші дії, які зараз відбуваються щодо затримання, мають відбуватись саме співробітниками поліції. Тому, якщо так на вулиці вже сталося і людина дізнається про те, що вона в розшуку, то, скоріш за все, буде здійснено це адміністративне затримання і доставлення такої людини, ну, найчастіше до ТЦК, але в інколих випадках доставляють одразу і на ВЛК. І таким чином людину дуже швидко мобілізовують. От це один із випадків, ви сказали, одна із підстав, коли людина у розшуку, її можуть доправити до ТЦК. Чи існують інші підстави згідно чинного українського законодавства? Так, є також в нас і інші підстави для затримання. Вони всі прописані в новій постанові 560 Кабінету міністрів. Це наступні підстави. Перше – це коли людина не має військово-облікового документу на момент пред'явлення. Таку людину можна затримати. Ну, в розумінні законодавства. Законодавець дає таке право людину затримувати. Якщо людина відмовляється від повістки, складається акт про відмову від отримання повістки, потім такій людині спочатку пропонується проїхати до ТЦК, і якщо вона відмовляється, то відбувається адміністративне затримання. Це все прописано у нас в діючому законодавстві. І також ще підстава для затримання – це невідповідність документу, який надає людина на перевірку тої інформації, яка міститься в реєстрі оберіг. Ну, наприклад, вона надає там в паперовому вигляді одну інформацію, співробітники перевіряють, там зовсім інша знаходиться, і таку людину теж законодавець дає можливість затримати. Наступне питання. Зараз триває вступна кампанія до закладів вищої освіти. Майбутні бакалаври, магістри, аспіранти. Хто отримає право на відстрочку? Право на відстрочку можуть отримати люди, які навчаються на рівень вище, на денній формі навчання. Це стосується там, ну, будь-якого навчального закладу. Головне, щоб були відповідні ці критерії зроблені. Що стосується аспірантури, то там нещодавно ввели зміни, відповідно до яких саме тільки бюджетна форма навчання має можливість людині потім надати відстрочку від мобілізації. Тому так, на рівень вище, денна форма, людина отримає довідку, яка називається ЄДБО, Єдина державна електронна база з питань освіти. І ця довідка, в якій є певна графа, яка дуже важлива, яка зазначає про порушення або непорушення послідовності здобуття освіти. І на підставі такої довідки потім є можливість отримувати відстрочку безпосередньо в ТЦК.
Зараз особливий ажіотаж з аспірантурою, про це повідомляють у Міністерстві освіти і науки. Кількість охочих навчатися саме на денній формі побила всі рекорди. От якщо вже вступив, гарантовано отримуєш відстрочку на всі 4 роки навчання, чи тут можуть бути якісь нюанси, якісь підводні камені? Станом на зараз відстрочки надаються в рамках 3 місяців, не пізніше дати закінчення військового стану. Це означає те, що це людина, якщо вступила вона в навчальний заклад, це жодним чином не означає, що вона взагалі зможе навіть реалізувати це право на відстрочку, тому що є право на відстрочку, є реалізоване право на відстрочку. Якщо людина не зробить відповідні процедури, вона не підготує цю заяву, не пройде до ВЛК, до ТЦК особисто, в залежності від її ситуації, там стоїть вона на обліку, не стоїть, там потрібно там стати, теж в залежності від ситуації пройти ВЛК і реалізувати це право на відстрочку. Тому і кожні 3 місяці таку відстрочку необхідно буде людині продовжувати. Ми знаємо зараз, що вводять, вже ввели певні екзамени, які є, іспити, які є у там тих людей, хто поступав у минулі роки. Тому такі люди, якщо вони навіть мали право на відстрочку сьогодні, але їх вони не здадуть ці іспити, їх відрахують з навчання. Навчальний заклад передасть інформацію відповідно до ТЦК, і така відстрочка анулюється. Так, і вони її втратять. Тому необхідно продовжувати вчитись, уважно слідкувати за кінцевою датою на відстрочку і її кожен раз продовжувати. Тільки в такому разі людина буде мати це право і зможе гарантовано бути звільнена від мобілізації. Бронювання працівників – це теж те, що зараз викликає багато дискусій протиріч у суспільстві. Як відбувається ця процедура зараз і чому не завжди підприємствам вдається забронювати своїх співробітників? Це дуже гарне питання. Зараз процедура бронювання відбувається дуже складно. Законодавець хоче її покращити і надати можливість отримувати це бронювання, так би мовити, онлайн, за допомогою зв'язки деяких реєстрів. Там єдиного державного реєстру юросіб, це Дія, це безпосередньо реєстр оберіг, де надасть можливість підприємствам людей бронювати, так би мовити, онлайн, подавати ці списки і кажуть, що на протязі там декількох годин вже має прийти або позитивний результат цього бронювання, або відповідні відмови. Зараз це питання дуже складне. Ну, по-перше, не кожне підприємство може забронювати своїх працівників і мати ту квоту, яка є там навіть у 50%. Для цього підприємство має відповідати певним критеріям, бути віднесено або до критичної інфраструктури, або виконувати певні мобілізаційні завдання, поставляти товари, якісь виконувати послуги на потреби Збройних сил. І тільки тоді, якщо певну процедуру проходить таке підприємство, визнається цією критичною інфраструктурою, має там відповідний відсоток, зараз це 50% від військовозобов'язаних, які вона може забронювати. Але тут теж є дуже серйозна проблема у тому, що велика кількість працівників таких підприємств, вони не стоять на військовому обліку або мають порушення, тому їх, в принципі, забронювати одразу так не вийде. Це, мабуть, тема для окремої програми, досить так об'ємна. У нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів, ми вам їх покажемо і озвучимо. Перше запитання. Маю законні підстави для відстрочки і відповідні документи. Чи треба мені, згідно закону, проходити ВЛК? Тут питання вже індивідуальне, тому що потрібно подивитися, який військово-обліковий документ людина має станом на сьогодні. Якщо вона має, наприклад, там в 30 років тимчасове посвідчення військовозобов'язаного актуальної форми, воно не втратило ще свою силу, тобто дата наступного переогляду там стає, наприклад, 25-й рік, така людина не буде проходити ВЛК. Вона звертається з заявою на відстрочку і отримує свою відстрочку, довідку, і вся інформація відповідна є вже в реєстрі оберіг. Тобто у кожному випадку все індивідуально. Так, хто не стоїть на військовому обліку, кому потрібно на нього стати, хто має якісь порушення, хто має неактуальний військово-обліковий документ на руках, тим необхідно проходити ВЛК для того, щоб отримати цю відстрочку. Наступне запитання. Чи можуть відразу після проходження військово-лікарської комісії вручити бойову повістку?
звісно, можуть, якщо немає підстав на бронювання чи на відстрочку. У людей запитують зазвичай, чи мають вони такі підстави і чи реалізували вони їх, тобто чи подали, чи зареєстрували вони їх там належним способом у цьому ТЦК. І якщо людина прийде до ТЦК, пройде ЦВЛК і не буде мати ні бронювання, ні відстрочки, то, звісно, їй можуть вручити повістку на відправку і ТЦК буде в цьому абсолютно правий. А прямо у закладі охорони здоров'я цього не можуть зробити? Ну, в закладі, що ви маєте на увазі в закладі охорони здоров'я? Ну, людина пройшла ВЛК і одразу у закладі охорони здоров'я їй вручили повістку. Ну, їй можуть вручити будь-де повістку. Головне, щоб їй вручав уповноважена людина. Тому зараз же взагалі немає місць точно, де можуть вручати. Це будь-яке місце абсолютно, тому будь-яку повістку можна вручити. Тобто треба бути готовими і до цього. І ще одне запитання, встигаємо обговорити. Якщо людина не згідна з висновками ВЛК, у який спосіб можна оскаржити це рішення, якщо можна коротенько, будь ласка. Так, рішення це можна оскаржити шляхом звернення зі скаргою до вищестоящої ВЛК, отримати відповідну там відповідь на протязі 30 днів. І потім, якщо вона з цією відповіддю не згодна, подати свою заяву до суду. Але обов'язково цей етап досудовий, їй необхідно пройти. Тобто пройти спочатку досудове оскарження шляхом направлення заяви вищестоячого ВЛК і потім вже звертатись до суду в разі, якщо вона не згодна. Дякую вам, Денисе, за роз'яснення. Далі у нашому випуску «Бліц» – це рубрика коротких запитань-відповідей. Хочеться трішки більше дізнатися про вас особисто. Починаємо. Давайте. Який цінний досвід, навички в адвокатській діяльності отримали саме за час повномасштабного вторгнення? Я отримав, мабуть, найцінніший досвід – це вміння пристосовуватись. Зараз дуже велика проблема в роботі стає із-за відсутності світла, із-за відсутності зв'язку і, звісно ж, військові дії, які відбуваються. Тому саме, мабуть, це не тільки я, а й багато хто з інших людей, вони просто прилаштувались до цього, і ти розумієш, що кожен день може бути щось нове, і тобі потрібно швидко приймати якісь рішення. Як було на початку війни, коли були закриті реєстри всі, і потрібно було замість того, щоб подивитись просто в на відповідних сайтах там розгляд справи своєї, ти маєш їхати до суду, дізнаватись те, що зараз з нею відбувається, там давати цю коробочку цукерок там співробітнику суду і вже там тобі надають цю інформацію. Тому, мабуть, це вміння прилаштовуватись, підлаштовуватись під ситуацію. Знаю, що ви ведете свій блог, скільки там підписників зараз? Ну, постійно збільшується кількість підписників, мабуть, чимось цікавої аудиторії, якщо так відбувається. Трошки більше 8 тисяч підписників зараз, тому... Якби не були адвокатом, чи хотіли би стати блогером? Дивіться, раніше я ніяк не вів свою сторінку, у мене була там тільки своя закрита сторінка, однак... Я зрозумів, що це життя, якби такого там трошки блогера, да, який веде свій блог юридичний, це дуже важко. Не встигаєш інколи щось цікаве показати підписникам. Для цього потрібно щось продумати завчасно, контент-план виставити, все гарно зробити. Потрібно розбиратись в таргетованій рекламі, в СММ. Тому це дуже важка робота. Люди думають, що блогери це от щось познімали, там велику кількість грошей отримали, але це зовсім не так. І треба дуже весь час важко бути на зв'язку з підписниками. Так, дуже важко і працювати, і вести блог. І потрібно якось це все робити разом. Знаю, Денисе, що до повномасштабного вторгнення ви займалися тенісом. Чому саме цей вид спорту обрали для себе? Мені подобається цей вид спорту у зв'язку з тим, що є певне змагання з іншою людиною. Наприклад, коли це йде просто якийсь спортивний зал, то ти знаходишся наодинці зі своїми думками. А коли ти граєш в такий вид спорту, як там великий теніс чи футбол, ти повністю, в тебе повністю голова є пустою, ти думаєш тільки про гру, як виграти, тому повне дуже подобається. Повне перезавантаження, так, можна так, сказати. Перезавантаження. Зараз вистачає часу на теніс, чи, можливо, якісь інші захоплення чи хобі? Зараз взагалі часу на це не вистачає, на жаль, тому зараз необхідно дуже сильно ефективно працювати, людям допомагати, а всі ці хобі ми залишимо після перемоги. І все ж, коли у вас з'являється вільний час, як любите його проводити?
Я люблю хоч трошки кудись виїхати на природу, щось смачне поїсти, поспілкуватись з друзями. Такі якби банальне захоплення. Колись там до повномасштабного вторгнення любив подорожувати, і зараз цього трошки не вистачає. Але ну все попереду. До речі, яке ваше улюблене місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися? У мене немає такого місця єдиного в Україні. Мені здається, що кожне місто, воно по-своєму унікальне, і багато місць, котрі необхідно, де необхідно побути, поїхати. Тому такого кожного разу це нове відкриття. Так, в залежності від, да, від запиту, від який там запит відпочити, чи активний віддих, чи пасивний. Тобто, дякую вам за цей бліц, дякую за позитив. Я нагадаю, адвокат з мобілізаційних питань Денис Голобородько був гостем моєї студії сьогодні. Це ЄТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».